пані Аліна – переселенка з міста Дніпро. Жінка протягом 2 місяців шукала роботу, розглядала різні вакансії. Головною проблемою був підбір графіку, адже у неї маленька дитина. В пошуках роботи допоміг Мукачівський центр зайнятості. Працевлаштувалися Мукачівський машинобудівний завод в Кочино. Нюанс був в тому, що в мене є малесенька дитинка. Тобто роботодавці на це звертають увагу, адже це лікарняні, ну якби і я як мама. Жінка влаштувалася на підприємство у Мукачеві. Її роботодавець має можливість отримати компенсацію за працевлаштування. Постанова, яка надає роботодавцям, це сума компенсації щомісячно за працевлаштованих безробітних внутрішньопереміщених осіб. Ця програма активно діє у нас на ринку праці. З 20 березня 2022 року роботодавці, що надають робоче місце українцеві з числа внутрішньопереміщених осіб, можуть подати заявку на компенсацію витрат на оплату праці за працевлаштування осіб, що були змушені покинути домівки внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Роботодавець бере на умовах контракту або трудового договору внутрішньо переміщену осібу, і йому відшкодовується 2 місяці сума фактичних витрат на оплату праці. Починаючи з 2023 року, розмір компенсації збільшено з 6500 гривень до 6700 гривень за кожну працевлаштовану особу. Загальна тривалість надання компенсації витрат не може перевищувати 2 місяців з дня працевлаштування такого працівника. За 2 місяці ми йому відшкодовуємо 13 400 гривень. Роботодавець може подати документи як через портал «Дія» і принести нам в центр зайнятості в паперовій формі. Роботодавці активно працевлаштовують українців з числа ВПО. Загалом, з початку війни 77 підприємств, що знаходяться на території обслуговування Мукачівської філії центру зайнятості, надали місце роботи шукачам працевлаштування. Скористалися на кінець серпня місяця 67 роботодавців. На сьогодні ще в нас є 7 роботодавців, які подали на відшкодування. Їм буде на протязі найкоротшого часу відшкодовано цю компенсацію. І на обліку в нас перебувають внутрішньопереміщені особи, які активно шукають роботу. У нас працює відділ рекрутингу. Аби подати заявку на отримання компенсації щодо оплат праці, потрібно подати наступні документи. Заява, яка є зразку, затвердженого зразку, довідка внутрішньопереміщеної особи, яка видана 24 лютого 2022 року. Значить, це довідка має бути це. Далі дає відомості нам про нарахування заробітної плати, і процедура дуже легка. Аналогічну заяву роботодавець може заповнити і дистанційно через портал «Дія». Нагадаємо, що підприємство може подати звернення щодо компенсації через 5 днів після працевлаштування внутрішньо переміщеної особи.